я так дивлюсь, і прапор тут прямо майорить, червоний. І хтось каже, давай ганчірку цю знімемо. Хороша ідея. Останній ця домовина Радянської імперії був забитий українцями 1 грудня. Борис Єльцин проводив нараду з вищими керівниками військовими з питанням, чи можуть Україна і Росія обмінятися ядерними ударами в разі проголошення української незалежності. Це така боєголовка. Я стояв біля неї такого діаметра. Отак мені по груди. 10 Хіросім. Леонід Макарович з властивою йому прямотою і категоричністю говорить: я взагалі не знаю, де знаходиться якийсь там Кремль. Я цього не знаю. Коли я приїхав в Київ, до мене йде 3 могутні хлопці зброєю, шагом. Я думаю, все закінчилось. Зараз візьмуть. Восени 1991 року московські газети виходять із сенсаційними заголовками на перших шпальтах. «Московські новості». З джерела, що заслуговує на абсолютну довіру, стало відомо. На минулому тижні в кулуарах російського уряду обговорювали питання про можливість обміну ядерними ударами між незалежними Україною та Росією. Независимая газета. Єльцин обговорював з військовими можливість ядерного удару по Україні. Я автор, можливо, одного з найгучніших скандалів в історії російської і української журналістики. Я брав інтерв'ю у першого заступника голови уряду України Костянтина Масика. І Костянтин Масик якраз мені розповів, що Борис Єльцин йому сказав, що він проводив нараду з вищими керівниками військовими Радянського Союзу. Тоді ще. З питанням, чи можуть Україна і Росія обмінятися ядерними ударами в разі проголошення української незалежності. З рапорту ЦРУ наслідки альтернатив майбутнього СРСР. Хоча СРСР зникає як монолітна військова потуга, перспектива потрапляння ядерної та іншої зброї масового ураження до рук певних республік, заколотників або радикальних угруповань створює нові ризики. Існує підвищений ризик вимушеного або випадкового використання такої зброї всередині Радянського Союзу. І, що мало ймовірно, за його межами. Це був неймовірний скандал з тієї простої причини, що ніхто тоді взагалі не міг собі уявити, що Росія і Україна можуть бути різними державами, воювати між собою, ще й застосовувати ядерну зброю. Як це Єльцину спала на думку. У нас в Україні базувалася 43-я ракетна армія стратегічного призначення, тобто ядерна, десь 1200 з чимось боєголовок. Кожній боєголовці, оце така боєголовка. Я стояв біля неї такого діаметра, отака, чорненька, отак мені по груди. 10 Хіросім. На території України знаходилося більше 5000 одиниць ядерних боєголовок. Це така сила, що навіть не можна уявити, скільки разів вона могла б знищити весь світ. Насправді, сценарій ядерного бомбардування Києва московськими боєголовками був малоймовірним. Якби Росія використала ядерну зброю проти України, стосунки Росії і Сполучених Штатів накрились би мокрим одіялом.
в чому не було зацікавлений, ясна річ, сам Борис Николаївич. Але з другого боку, я думаю, що також було прогнозування, а чим відповість Україна. Вони могли прогнозувати, що Україна могла відповісти в якійсь мірі тактичною ядерною зброєю. Я думаю, що все набагато простіше. Єльцин цікавився, що собою являє ядерний потенціал, який залишився на території Росії, України, Білорусі і Казахстану. Єльцина цікавила, насправді, це правда. Технологічний бік справ. Він хоче зрозуміти, як взагалі функціонує ядерна зброя. Ось, скажімо, там ядерна зброя є, і у нас ядерна зброя є. Це означає, що ми можемо на них скинути бомбу, а вони на нас? Нічого в цьому особливого не було. Це був абсолютно нормальне питання менеджера, який збирається керувати державою. Друга частина розмови торкалася чисто теоретичних аспектів того, що може зробити, наприклад, республіка, чи це Казахстан, чи Білорусь, чи Україна, із цією ядерною зброєю. Військові його заспокоїли, що обмін так званими ядерними ударами з стратегічних носіїв, чи це носії авіаційні, чи це стратегічні ракети, неможливо. Коди всі знаходилися в Росії, в Генштабі, який контролював повністю питання використання ядерної зброї. Наша вся 43-я ракетна армія була націлена на Сполучені Штати. А націлення відбувалося не вручну, а раз в місяць чи там раз в 40 днів з Москви приїжджав полковник з таким пакетом, модуль звідти один витягав, другий вставляв. Не можна було скинути російську, умовно кажучи, ядерну бомбу на Київ. А Київ точно не міг обстріляти Москву. Осіннє загострення недовіри між двома республіками розпочалося в останні дні літа, буквально за пару днів після проголошення Україною незалежності. Я приїхав, а вже Лук'янов не сидів за столом президії і не командував парадом. Він чекав арешту, він скромно сидів десь там в 5-му ряду, тихо, непримітно. І Лаптєв, головний редактор «Ізвєстій», вів засідання. Негайно дав мені слово. Був Горбачов. І я вийшов і сказав, впала ота побудова Сталінської імперії, яка несла нещастя і смерть мільйонам людей. І я хочу вам прочитати дуже важливий акт державотворення, який був прийнятий в Україні на засіданні Верховної Ради України. Мертва тиша. Чесно вам скажу, що тоді у Москві проголошення незалежності України 24 серпня сприймалося несерйозно. Це швидше сприймалося як якийсь ритуальний жест, як багато республік до цього приймали декларацію про суверенітет. Аж ніяк не як констатацію реального факту, що Україна тепер незалежна. І я зачитую цей акт. У Горбачова відбувся криз гіпертонічний, бо він побагровів і вийшов. Мабуть, від гніву, від люті, що Україна висковзує у нього з рук, і імперія розвалюється. Ну, я закінчив. Мертва тиша. Йду, а потім там Собчак кричить, ну ви ж так від нас не віддаляєтесь, там, друзі, браття. У ці дні московські ЗМІ розтиражували заяву прес-секретаря Єльцина Павла Вощанова. Якщо якась республіка розриває з Росією союзні відносини, то Росія має право висунути територіальні претензії. Вдома працював цілодобово телевізор, і в цей момент об'ява, що там якось накалілась ситуація в Україні, і срочно вилітає Труцький, там, і тому депутатам там Пупкін і Цюпкін прошу терміново піти там кудись, сісти в той літак. І Собчак поїхав, і ще там хтось.
Ми заходимо в літак Руцького, і перш за все каже: ну що, хахли, відділятися будете від матушки Росії? Таксі відразу, магнітофон там, все. І поїхав. А там вже почали збиратися члени президії. Ну, я для громадян скажу, що президія – це був як президент, колективний президент такий. І я забігаю в кабінет, а Гриньову кажу, що там сталося, що там. Каже, от летять, мабуть, про ядерну зброю. Цей Руцький – це той фрукт. Він же навчався у Львові, знав українську мову, знав Україну, все, він розумів багато що. От. Ну, ми похмуро щось там буркнули йому, сіли, він витягнув пляшку горілки, почали одразу пити. Це, значить, родна руська стихія. Но в цей час ми подзвонили до Києва і попередили Кравчука, що летимо туди. Ну і от сів, значить, Кравчук і члени президії. Я кажу: пане голово, дивіться, дуже проста історія. Якщо вони зараз прилітають, що треба зробити? Перше, сюди запустити журналістів. От вони заходять, а їм мільйон мікрофонів. Чого приїхали, що вам треба, там, те. Вони розгубляться, і нам же треба поставити баланс, щоб не тільки ми були розгублені, щоб вони були розгублені. А з іншого боку, що треба, щоб вони пройшли через демонстрацію, мітинг. Та, от зробити їм коридор, з всіх боків в Україні волю, там. І тоді ми ж трошечки їм там розтрясемо голову. Українське радіо передало заклик до киян прийти до Верховної Ради і захистити незалежність України. В Києві почалася масова мобілізація. І вони зібрали масу людей. І вже коли ми з Борисполя їхали до Києва, вже стояли люди з плакатами за незалежність, з синьо-жовтими прапорами, і вже махали руками нам. Ці вже дивилися зовсім по-іншому, побачили, що це народ. І коли ми вже в'їхали до Верховної Ради, неймовірна кількість людей стояла. Це на наше щастя. Люди стояли і з гаслами «Геть від Москви», «Незалежність, Україна вільна» і «Геть з Союзу» і так далі, і тому подібне. Я такий старий, що пам'ятаю, коли Собчак був мужчиною. І він щось там: ми разом там, братні народи, братні народи. Ну і вони торгувалися там до ночі, до ранку. Дуже вправний в тих бюрократичних тонкощах був Кравчук. Треба віддати йому належне. Він, хоч, по-моєму, за освітою не юрист, але він дуже вміло вів. І він заплутав того нещасного Руцького. Він кожні 10 хвилин перервав засідання, бігав і дзвонив Єльцину і питав, що робити. За ніч українські демократи і Кравчук переконали Руцького і Собчака, що незалежність України не є спробою утворити заповідник комунізму. Росіяни оприлюднили комуніке, в якому заперечили територіальні претензії до України. Аргумент про заповідник комунізму не спрацював. Як в художніх фільмах це так показує завжди порожнечу, коли якісь довгі коридори, чи такі зали, і там якісь папірці так літають. Все така тиша повна, нікого нема, мабуть, якийсь мітинг почався, всі хтось підбігли, а я залишився в будинку ЦК Компартії України. І сьогодні міськвиконком міста Києва виправив те, що мав зробити вчора, мала зробити Верховна Рада. Було прийнято рішення про опечатування всіх райкомів, обкому і ЦК КПУ, які знаходяться в місті Києві. Фактично КПУ, КПРД є поза законом. І так блукаю собі. Бачу, десь в коридорі далеко йде депутат Збітнєв Юра. І так загадково каже: пішли. Ну, я за ним, значить, побіг. Піднялися. І вже останній поверх. І я так думаю, а куди ж ми так вже, ну, далі вже нема куди, це ж все. І він: давай сюди, давай.
І він на драбину поліз. Ну, я за ним же ж лізу на ту драбину. І ми на горищі. Там голубів, ну, перепрошую на слові, засрано все так аж ух, як не в ЦК. І ми на дах туди, Джим. А там же хтось був, декілька людей. І я так дивлюсь, і прапор тут прямо майорить, червоний. І хтось каже, давай ганчірку цю знімемо. Хороший. Ну і оце ж зняли, значить, оцей же ж прапор, і от десь він мав у когось бути. Шановні українці, шановні патріоти, сьогодні 16:10, як вам було повідомлено, депутатами міськради і Верховної Ради, представниками громадськості, був опечатаний кабінет першого секретаря КПУ Станіслава Горенка. В 17:54 був знятий прапор над будинком Центрального комітету Компартії України. У Сполучених Штатах бурхливі процеси у Києві та Москві і далі не викликали великого оптимізму. Ми боялися розповсюдження атомної зброї та того, що все вийде з-під контролю уряду, а також тактичної зброї. І це було мотивуючим фактором нашої політики. Ви ж повинні розуміти той психоз, породжений холодною війною. Ви бачили б, скільки серіалів у Штатах щодо ядерного катаклізму продукувалося Голлівудом. Це реальна параноя. І не тільки президентів, політиків, але й громадян. Позиція Чейні була пов'язана з тим, що він говорив, що після того, як все це якимось чином буде вирішене, ми, тобто Сполучені Штати Америки, будемо в кращій позиції, якщо на місці Радянського Союзу буде 15 різних країн, а не одна країна. І це була головна аргументація. І він на протязі всієї осені 91-го року фактично був один проти інших членів кабінету Буша, в тому числі Бейкер. Тобто Бейкер і Чейні – це були два головних полюси. Але Чейні майже не мав підтримки. Я намагаюсь показати, що в той час, як Міністерство оборони намагалось пришвидшити розпад Союзу. Держдепартамент казав, ні, давайте працювати з центром і спостерігати, як ситуація розгорнеться. А між ними була позиція Брента Скоукрофта, радника з національної безпеки. Я гадаю, що Брент просто не міг логічно припустити, що Радянський Союз розпадеться аж так швидко. Хоча на рівні емоцій він відчував, що ситуація змінювалась. Щодо Бейкера, я думаю, що це велике перебільшення тоді було щодо цих всіх сценаріїв, які малювали такі апокаліптичні картинки, можливо, розпаду Радянського Союзу. З іншого боку, в той час дійсно була війна в Югославії, і вона супроводжувалася тими страшними картинками, на які, зрозуміло, політики зважали. І перенести автоматично цю картинку на територію ядерного СРСР, звичайно, що це апокаліпсис. Хто були ці нові люди з республік, було абсолютно невідомо. З великою підозрою ставилися до Єльцина, частково через його також абсолютно непередбачений спосіб поведінки, такий, значить, інколи дуже дивний. Тобто ставилися питання, наскільки ці люди стабільні, що від них чекати, чи з ними можна мати справу. А для Сполучених Штатів Америки на кону стояв не тільки новий світоустрій, але також безпека Вашингтона, безпека Нью-Йорка, безпека Бостону, Сан-Франциско і так далі у випадку ядерного конфлікту на території Радянського Союзу. 25 вересня Леонід Кравчук прибув з візитом до Вашингтона. Після зустрічі з Бушем Кравчук заявив пресі: «Я переконаний, що президент Буш починає змінювати свою точку зору.
Ішлося про визнання Штатами незалежності України. Буш мені цього не говорив. Але те, що відбулося, і держсекретар, і інші посадові особи говорили, що в Білому домі настрій змінюється. Настрої у Вашингтоні справді змінювалися. Вибори в Україні мали відбутися у неділю 1 грудня. У четвер, за 3 дні до цієї дати, в США святкували День подяки. Білий дім збирає зустріч. Там були голови церков, голови організацій і так далі. Надія подумала, що одного МакКоннелла буде достатньо, тому я пішов. Я був присутнім на тій зустрічі. Там зібрались американці українського походження, а також представники організацій. Президент Буш увійшов у кабінет Рузвельта. Всі сиділи навколо стола. Він був тут, я ось тут, інші люди були навколо. Брент Скоукрофт, радник президента з національної безпеки, був за іншим столом. І в якийсь момент він сказав, якщо Україна проголосує за незалежність, ось те «якщо» врізалось мені у вухо. Бо ж невже не очевидно, що вони проголосують за незалежність? Ну, він сказав «якщо». Тоді буде 6 речей, які я вимагатиму, перш ніж я визнаю незалежність України. Я почав записувати ці речі. Я пам'ятаю, що президент висловив свою підтримку незалежності України. А наступного дня у пресі з'явилася історія про те, що президент пообіцяв підтримати Україну на шляху до незалежності. І, здається, хтось із американців українського походження сказав про це і на прес-конференції після зустрічі. Так, він обернувся і спитав, ви записали? Я кажу, хвилиночку, зараз допишу. Я був єдиним, хто записував. Покинувши зустріч, я поїхав прямісінько до свого кабінету, хоча дехто з присутніх одразу поїхав на зустріч із пресою. Відбулася витік інформації про приватну розмову між Бушем, представниками його команди, які займалися зовнішньою політикою, і керівниками української діаспори, де не прямо, але досить чітко було сказано про те, що якщо референдум відбувається, Сполучені Штати Америки визнають Україну. Словом, ця історія випливла, потрапила у засоби масової інформації, і мені казали, що ця історія зіграла свою роль для України. Вона надихнула людей діяти та подарувала надію на референдум, адже вони знали, що Сполучені Штати підтримають незалежність України. Я тоді об'їздила багато областей. Просто щоб знати не тільки те, що в Києві відбувається, але і в Західній, і в Центральній, і в Східній, і в Південній. Були і в Одесі, і в Харкові, і в Тернополі. І майже всі на питання, як ви будете голосувати на референдум, відповідали, що вони будуть голосувати за незалежність. І я тоді питалася, а чому? І відповіді були різноманітні. Це не було формальне опитування, це було просто в дорозі постійно когось все питаєшся. Чи таксиста, чи якісь там інтерв'ю береш голова міськради, чи десь заходиш. Просто всіх питалися по черзі. И как вы будете голосовать на референдуме по поводу независимости? За независимость. Тільки за самостійну Україну. Тільки. Обязательно, только независимо. Почему? Почему? Ну как, надо уже жить по-человечески. Сколько можно? Я знаю, что Украина была колонией на протяжении всех наших лет. За вільну Україну. Я буду голосовать за независимость Украины. Почему? Ну, моя точка зрения такова, что самостоятельная Украина, она, в перспективе более имеет больше шансов на успех. Були дискусії, чи буде кваліфікована більшість, чи трошки менше, чи трошки більше. Тобто 67%, чи 65%, чи 70%, от таке приблизно. Я вообще за союз. Почему? Не знаю. Спасибо за союз. А почему?
Ну, наверное, мы еще умом не дошли до того, чтобы жить всем вместе. Сначала научимся жить порознь. Передбачала, що буде позитивний результат. Але наскільки позитивний, це було приємне, несподіванка, скажімо так. Галина Старовойтова розповідала мені потім, що вона буквально в останні дні переконала Бориса Єльцина. Вона була тоді його радницею. Вона зустрілася з ним і сказала йому: Борисе Миколаївичу, як ви збираєтеся голосувати на неминучість української незалежності після 1 грудня? Він сказав: Галина Васильівна, яка незалежність? Я перепрошую. Вони не проголосують незалежність. Як ви собі уявляєте, що українці проголосували за розрив з російським народом? І вона йому тоді показала свою соціологію. В неї була якась соціологія, яка абсолютно чітко засвідчувала, що буде голосування. І тоді Єльцин замислився про те, як йому реагувати після цього. Він навіть про це не думав. Не проголосувати за незалежність не могли. Це було настільки зрозуміле, знаєте, відчуття, що от це скінчилося. Це перегорнута сторінка. Я усвідомлювала, що я йду вбивати СРСР. Тому що Україна отримала незалежність, був проголошений акт. Я прекрасно розуміла, що цей акт і незалежність України повинна мати легітимність. Це відповідало настроям українського народу, а настрої такі були, що нам треба своя держава, що ми підтримуємо рішення Верховної Ради 24 серпня 91-го року. На мій погляд, 3 частини складових цієї неймовірної більшості, тобто 30%, які мріяли про незалежність українців, які думали про незалежність, які знали всю історію, і це питань немає, це 30%. 30% людей, які думали, що Україна негайно стане Швейцарією. Ну і 30% – це люди, які йдуть за течією. Ну, тут треба в чергове віддати належний Леоніду Макаровичу і комуністам, і керівникам підприємств, бо багато людей голосувало, як начальство скаже. У нас у селі, не дай Бог, хтось не прийшов на вибори, так це ж ледь не ворог народу. І дільничі, і голова сільської ради бігають по всьому селу, шукають того конюка Петра, який забув прийти проголосувати. Як це так, явка мала бути 99,9. І всі знали, раз начальство сказало, треба йти і ставити птичку там, де сказала начальство. Для мене було важливіше наслідки референдуму, ніж наслідки голосування за президента. Скажу чому. Я знав, що за мене проголосують. А от за референдум я мав сумніви. Дзвонить голова ЦВК, не пам'ятаю, і каже, що Леонід Макарович, ви перемогли. Я тут же йому запитання, а як референдум? І коли він назвав цифру майже 91%, я сам собі зааплодував. Все було завершено. Останній ця домовина Радянської імперії був забитий українцями 1 грудня 91-го року на всеукраїнському референдумі, який підтримав проголошення акту про незалежну Україну. Я з діда-прадіда чув, що немає вільної Польщі без вільної України. І навіть не тільки симпатія, проста логіка наказувала нам, що цей сусід повинен бути подібним до нас, щоб ми разом на подібних принципах добре розвивалися. А коли є розбіжності, чвари, є проблеми тощо. Так бувало в нашій історії. Я був і є повністю переконаний, що вільної Польщі немає без вільної України, і потрібно зробити все, щоб Україна якнайшвидше приєдналася до вільних народів. Тоді буде і мир, і спокій, і між нами все буде файно. Як Коли референдум закінчився, потрібен був заступник міністра закордонних справ, щоб формально надіслати ноту з визнанням України як незалежної держави. І все було вже підготовлене, але цього міністра ми ніяк не могли знайти. Був вечір неділі. Якимось чином ми його нарешті відшукали. І завдяки цьому ми перемогли в гонці на першість з прем'єр-міністром Канади. І я мушу підкреслити, ця перемога була для нас неймовірно солодкою. Павличко привів до мене додому консули
Канади і Польщі, і ми за столом в квартирі організували стіл, сіли за стіл і святкували визнання України. І от там була ця розмова. А хто ж перший? Польща чи Канада? Польща випередила Канаду, бо вони ближче і не було це зміни часу. Я думаю, що Польща була першою, тому що ми дуже хотіли бути першими. Я дуже добре пам'ятаю, як 2 грудня зорганізувала прийом одна прекрасна жінка з діаспори Уляна Мазуркевич, запросила всіх у готель «Либідь» святкувати референдум. І в один прекрасний момент оркестр перестає грати. І хтось до мікрофону підходить, каже, в нас тепер буде дуже важливе повідомлення. І запрошуємо до мікрофону консула Канади Нестора Гайоцького. Нестор там іде з паперами і читає. Перше англійською мовою, тоді переклад на українську мову, що Канада офіційно визнає результати референдуму. Всі почали плакати, всі почали співати гімн України, радіти. І тоді ми зрозуміли, що це як уже така держава, як Канада, нас визнала, вже нема повороту назад. Канада все каже, ми є перша західна країна, яка визнала українську незалежність. So цей акт Канади був надзвичайно важливий. А Сполучені Штати і далі не поспішали визнавати Україну. На столі лежали 5 умов Джорджа Буша. У нас було по 4-5 умов для кожної з цих республік. І однією з умов, напевне, було проявити відповідальність у владнанні питання з атомною зброєю. Для Бейкера ключовим було питання ядерної зброї. Бейкер і Державний департамент надав документ, здається, там було 6 умов. Колективний централізований контроль над ядерною зброєю, без'ядерна Україна, імплементація наявних договорів щодо роззброєнь, повага до прав людини, права національних меншин. Ось список Бейкера для України. Визнання – це була нагорода, це був пряник, який Сполучені Штати Америки мали в тих умовах. Те, що вони хотіли гарантії того, що республіки позбудуться ядерної зброї. Рішення було прийняте, що краще мати їх всіх в одному місці, в центрі. На той час уже Буш був переконаний, що має бути один центр після розпаду Радянського Союзу, центр управління стратегічною зброєю, і цим центром мала бути Росія. І всі боєголовки ядерні, стратегічні і тактичні мають зосереджуватися саме в Росії. Тому Бейкер однозначно говорив про цю тему. Я ж був свідком. Іде, значить, Кравчук, а тут стоїть Павличко. І Кравчук. Панове, так ще з того, ще не дійшовши. Так, а що робити з ядерною зброєю? І Павличко, я ще пам'ятаю буквально руками так. Віддавайте все, віддавайте цю ядерну зброю. Присяги надається президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку. Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки. У цій новій якості Кравчук через пару днів полетів на зустріч із Шушкевичем та Єльциним. Зустріч планувалася з доволі рутинним порядком денним. Енергоносії, зима, газ. Але був ще один особливий момент. У Біловезьку пущу Єльцин прилетів з місією від Горбачова. Горбачов говорить, могу я тебе попросити? Горбачов каже,
Чи можу я тебе попросити, Борисе? Горбачов на «ти» завжди спілкувався із соратниками. Ну, якби переконати Кравчука повернутися до теми нового союзного договору в нових обставинах, уже правових, історичних, і постараємося якось знайти компроміс тут, на основі яких ідей, якого тексту це можливо було б зробити. Ми сіли за стіл переговорів. Борис Миколайович каже: Леонід Макарович, мені Горбачов доручив, дослівно доручив, звернутися до вас з одним запитанням. Кажу, будь ласка. Чи погодиться Україна підписати новий союзний договір, якщо Москва, центральний уряд, врахує всі ваші пропозиції в проєкті цього договору? Леонід Кравчук дуже спокійно, підкреслюю, і дуже рішуче і впевнено заявляє, практично заявляє наступне. Борисе Миколайовичу, про це не може бути й мови. Я навіть права не маю на цю тему щось обговорювати. Я вам говорю, Борис Миколайович, аби, скажімо, ви мені це сказали 2 місяці назад, я б сказав, дайте мені час. Я поїду в Київ, попрошу, щоб скликали Верховну Раду. Я їм поставлю питання, що от є така пропозиція, як ви поставитесь. І тоді я б дав би вам відповідь. А зараз у мене відповідь готова. Український народ на референдумі проголосував за незалежність і обрав мене президентом, щоб я їх волю виконував. Леонід Макарович із властивою йому інколи прямотою і категоричністю каже: Борисе Миколайовичу, я ж вам пояснюю. От сьогодні для мене, я, каже, не знаю, хто взагалі такий Горбачов. Входить в цей такий ентузіазм, раж Кравчуковський. Голос у нього тверде, і він каже: я взагалі не знаю, де знаходиться якийсь там Кремль. Я цього не знаю. Бентежне визнання. Взагалі неочікувана категоричність. Ну, пауза. Ну, безмовність. Дивіться на мене. Бачу, що не дуже переконливо. Я говорю, Борис Миколаївич, аби в Росії, кажу, от так сталося. І народ Росії обрав вас президентом і на референдумі проголосив незалежність і доручив вам виконувати волю. А я вам запропонував підписати договір. Кого ви послухали, свій народ чи мене? Чи Горбачова? Ну, звісно, свій народ. Ну, я слухаю свій народ. І питання було знято з порядку денного. І тут ми починаємо перебирати якісь історичні прецеденти. І, звісно, на думку спадає Британська імперія. Вона передивилася свій масштаб безумовної імперськості і подарувала світовій спільноті такий чудовий приклад переформатування себе у співдружність. Що ви думаєте? Той самий Кравчук, який прицвяхував Горбачова, прицвяхував Кремль зі всіма його баштами, і він раптом ніби розквітає. Раптом стрепенувся і каже: так це ж прекрасне поняття – співдружність. Так чому б нам не дружити? І дуже багато часу зайняло положення про те, що Радянський Союз як геополітична система, як суб'єкт міжнародного права перестає існувати.
Оце формулювання в першому вигляді запропонував Бурбуліс. Знаєте, є таке, великі поети не вигадують жодної рими, жодного вірша. Вони музику сфер слухають. Вони музику Всесвіту слухають. Ну, з іншого боку, чим тут захоплюватися? Банально, я сказав. Сторони там, що створили у 22-му році Союз РСР, констатують, що Союз РСР як суб'єкт міжнародного права і як геополітична реальність припиняє своє існування. І коли прийняли оце положення, далі пішло, кажуть, як по маслу. Чому? Радянського Союзу вже немає. Так, в уяві нашій хоча б. Тобто вже можемо пропонувати положення, формулювати пункти документу, враховуючи те, що Радянського Союзу немає, що ми приймаємо документ про нове утворення СНГ. Ми ж пізно закінчили там, поки провели прес-конференцію, переговорили з Бушем, а ми ж не їли нічого цілий день. Голодні, давайте, каже, повечеряємо. Тільки сіли вечерять, приходить до мене Єльцин, ми сиділи на відстані, і каже Леонід Макарович, я срочно їду в Москву. Є плохі сигнали. І рекомендую вам теж, говорить, уїжджати відсюди. Літак Кравчука мав призначення Москва, але в повітрі розвернувся на Київ. Коли я приїхав в Київ, до мене йде 3 могутні хлопці зброєю, шагом. А тоді ж не було ще нікого. У мене охорона було 2 чоловіки, чи 3, не пам'ятаю. Вони йдуть до мене, я думаю, все закінчилось. Зараз візьмуть. Військовими силами в Україні Україна не управляла. Вони прийшли до мене, і попереду йшов, здається, капітан. Він сказав, пане президенте, ми прийшли вас охороняти. Це вперше в житті я взагалі витримана людина. Пройшов 3 окупації, прожив, і скільки всього довелося пройти в своєму житті, це трудно передати. У мене очі стали вологими. Перше в житті. Ніхто нікого не доручав нікому. Це вони самі проявили ініціативу. Прийшли охороняти свого президента. У той час, коли Кравчук, Єльцин і Шушкевич констатували смерть СРСР у Біловайській пущі, Горбачов у інтерв'ю українському телебаченню займався самонавіюванням. И все хотят на Западе, чтобы Союз сохранился, хотят весь третий мир, развивающиеся страны. Все хотят. Одни мы, что ли? У нас что, крыша поехала? Для Сполучених Штатів Америки була неясна ситуація з виникненням СНГ. Для всіх була неясна ситуація, чи це новий союз, чи це щось інше. Джеймс Бейкер спеціально їде в колишній Радянський Союз, в Москву, в Алмату тоді, в Київ, в Мінськ і проводить розмови з керівниками республік, щоб зрозуміти, що відбувається. У ці дні США отримали гарантії від голів республік про ядерне роззброєння та про мирний сценарій розлучення. 13 грудня у запису розмови Буша з Горбачовим той був позначений як президент колишнього СРСР. Горбачову залишається збирати валізи. Дорогие соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Я був удома, і нам повідомили про відставку Горбачова. Президент був у резиденції Кемп Девід, якщо я не помиляюсь, і він мав приїхати і зробити звернення з овального кабінету. Отже, я прибув на зустрічі з президентом та з Коукрофтом,
у західному крилі незадовго до його звернення. Я поїхав, ми зробили звернення, і президент у своїй промові визнав незалежність України. Good evening, and Merry Christmas to all Americans across our great country. That confrontation is now over. The nuclear threat, while far from gone, is receding. Eastern Europe is free. The Soviet Union itself is no more. This is a victory for democracy and freedom. Розвалила Радянський Союз Україну. Це я знаю точно. Якщо брати формально, то зрозуміло, що це українці розвалили. Безумовно, Радянський Союз розвалили українці, Леонід Кравчук. Тому що без України Радянський Союз не міг просто існувати, тому що він нікому не був потрібний. Наступна фігура, яка розвалила Радянський Союз, це, безумовно, Борис Єльцин. Ленін і Сталін. Я думаю, більше. Давайте правду казати. Кравчук уже скористався плодами розвалу, бо Союз валився ще до Кравчука. Совєтський Союз, Радянський Союз розвалили комуністичні ортодокси, твердокам'яні більшовики Леніна, які не могли поступитися принципами. РСР розвалився сам по собі. Він, як державне утворення, віджив. Сам себе, як кажуть, вигорів. Я б не сказав, що хтось зруйнував СРСР. Я гадаю, що люди в усіх республіках скористалися шансом і повалили систему. Я думаю, що всі ми. Це була наша спільна справа і наша спільна робота. Важливо те, що Радянського Союзу і імперії не може існувати без України. Тому, коли Україна стала незалежною, від імперії нічого більше не залишилося. Ми забезпечили мирний розпад імперії. Ми попередили кривавий розподіл радянського спадку. Ми цим вчинком, цим рішенням, цією симфонією дали нашим народам, дали одне одному можливість будувати нове життя. Крах Радянського Союзу дав світу тріумф свободи, демократії, суверенності і правди. Зникла тоталітарна, гігантична тюрма. Свобода і незалежність дорожчі, тому жалкувати тут нема про що. Мені незалежність дала відчуття, що я людина великої, величної, незалежної держави. За мною стоять покоління людей, які боролися за це, які втрачали своє життя, які мріяли побачити цю країну. Надію на відродження сильної, потужної української держави. Для мене це величезна цінність. Ми, громадяни України, маємо право, можливість будувати державу так, як ми того хочемо. Тільки шанс. Проте ніхто за них не зробить роботу, ніхто за них не врятує Україну, не пришвидшить процесів. Тільки самі українці. Я себе відчуваю щасливим українцем, попри всі проблеми, попри всі негативи, попри всі втрати. Я себе відчуваю щасливим, бо я живу у своїй державі, чого не було тисячоліття. Українцям дала незалежність, дала перш за все здійснення віковічних мрій. Українці отримали через незалежність свободу, економічну свободу, політичну свободу. Разом з свободою отримали можливість вибору і отримали необхідність відповідальності за вибір, який вони роблять. Це велика відповідальність. Українським дітям незалежність дала можливість створити своє майбутнє. Себе. Перехід із неіснування в існування.